Якщо продовжувати дивитися на заяви саме Кирила Буданова, тому що ну важливо, це було інтерв'ю виданню «Українська правда», але багато чого прозвучало з того, що ну мабуть українцям варто чути і розуміти ситуацію, яка зараз відбувається. Що він говорив про ракети російські? Терор з використанням шахідів насправді може бути ще довго. А використання ракет ні, тому що запаси майже вичерпані. По «Іскандерах» це близько 13%. По ракетах типу «Калібр» це біля 43%, нижче 30%, взагалі дуже небезпечно просідати, тому що це вже недоторканий запас йде. Це так сказав Буданов. І, ну, мовляв, якщо по цих ракетах стане менше, ніж 30%, то для Росії це буде небезпечною умовою. І, звісно, що нам хочеться, а щоб така умова швидше настала. Пане Ігоре Козій, до вас от запитання, як до військового експерта. Зрозуміло, що ми не можемо ставити там під сумнів слова Кирила Буданова, як керівника розвідки української, але давайте просто, можливо, детальніше це проаналізуємо. Тобто, наскільки нам загрожують ще далі ось ці шахіди, скільки їх ще може бути, як взагалі поставка з Ірану буде, тобто це буде непреривно, тому що спершу йшлося про те, що там буде 300 ракет, вони така була перша партія. Потім ми вже почули про те, що є і наступний. Ну і ми розуміємо, що зараз те, що вони запускають щодня, це теж в тому числі і ці іранські різнокаліберні ракети. Дивіться, я б сказав би так, треба слова Буданова ставити під сумнів. Чому? Тому що начальник ГУР – це не все розвідувальне співтовариство. У нас є з вами ще служба зовнішньої розвідки. Я хотів би зрозуміти, хто у нас відслідковує ситуацію на Уралі і поза Уралом, в Сибірі, наприклад. От питання, яке ми тут обговорюємо, одне з питань, ключових питань, от які ви пробуєте підіймати, включаючи вік, включаючи, будемо казати, інші аспекти вибачення військовослужбовців, це питання, яке відноситься до системи так званої демократичного цивільного контролю. Не треба військовослужбовцям вибачатись тільки через те, що вони чогось не можуть. Воює держава, воюють не Збройні Сили України. Оце я хотів би, щоб чітко зрозуміли. І коли ми кажемо, що треба призивати, я кажу, а чому це питання зараз ми ставимо? Це перше питання. Чому, коли ми його підіймали, наприклад, перед комітетом 6 місяців тому, нас не розуміли. Хто буде виховувати, вибачте, хлопчиків, молодих хлопчиків, які знаходяться як в Україні, так і поза межами України? Дівчата? Це треба теж зрозуміти. Питання, що стосується щодо захисту прав і свобод військовослужбовців. Чому наші політики підмінили питання прав і свобод військовослужбовцями питаннями соціального захисту? А це не одне і те ж. Причому Рада міністрів Європейського Союзу кожен раз оновлює цей перелік, що стосується військовослужбовців. Ми повинні розуміти це, що це таке. То от коли ми з вами повернулися до ракет, я хотів би знати, а звідки в нього цифри 43? Добре налагоджена агентурна структура на Уралі за Уралом? Добре, я радий. Але, вибачте, схеми для цих ракет закуповуються просто-напросто на окремих інтернет-сайтах або через третіх країн. І ми з вами про це поки що, вибачте, не чуємо від того ж самого Буданова. Коли Буданов каже, наприклад, ще раз привожу, що буде тепла, зима, і фактично ми будемо знаходитись в статистичному стані. Я хотів би нагадати, що саме тепла зима лютого дозволила нам класно знищувати російські війська в наступу. Чому? Тому що вони тримались асфальтних дорог. І нам було легше їх вражати. Зараз ґрунти Херсонщини і ґрунти Донеччини – це трошки різні ґрунти. Якщо вони засядуть на місцях статистично, то легше буде працювати нашим ракетним військам і артилерії. Тільки розвідка повинна своєчасно подавати фактично об'єкти для цього. От такий, знаєте, клубок питань стосовно
заяв і стосовно роздумів. Тобто немає, розумієте, якось чіткого рішення для якоїсь системної проблеми. До системної проблеми треба системно підходити. Треба зрозуміти, що питання війни – це питання стосується держави. І якщо сьогодні «Укроборонпром» змушує оцього військовослужбовця вибачатись, то, вибачте, в мене виникає питання. А що робив нас «Укроборонпром»? Все, що я почув на сьогоднішній день, це про безпілотну платформу. Тому питання системності – це і кадрове питання. Це і питання військово-промислового комплексу. Це питання розвідувального співтовариства, яке повинно чітко аргументувати свої 43%. А звідки вони взялися? Ми знаємо про кількість ракет? Чи, наприклад, по кількість танків чи БТРів ми знали, тому що про це було заявлено в відповідних угодах. Звідки про ці ракети? Якщо у пана Буданова є правильні відповіді, я його абсолютно не критикую. Людина робить дуже потужно, серйозно свою справу. І це добре. Але військовий – це не політик. І коли нам кажуть на початку, в лютому, що ми, вибачте, війну закінчимо через 2 тижні, потім закінчимо десь на початку літа, потім закінчимо десь у вересні, потім кінцю року, а тепер вже літо наступного року, то я розумію, що це не системність підходу. Розумієте, це гадання. Ваша думка? Так, дякую. Я думаю, що колега поплутав прізвище Буданова з Арістовичем. Так, тому що Буданов не говорив про те, що завершиться війна. Та, і це, різні це... посади. Я різні це розумію посади. Абсолютно це віддаю собі. Друге, я думаю, що все-таки голова управління розвідки – це не висячий в повітрі орган. І точно не гідрометеоцентр України. А все-таки орган дуже поважний, який володіє великим зрізом інформації на силу того, що він обмінюється інформацією з аналогічними структурами тих держав коаліції, які сьогодні підтримують наші зусилля по обороноздатності і боротьбі з агресором. В тому числі Сполучені Штати Америки. Я так розумію, що останнім часом і з Ізраїлем у нас пішов обмін військовими даними, і не тільки військовими даними. Тому я ще раз собі дозволю пригадати, що саме Кирило Буданов, ще не будучи генералом, але начальником Головного управління розвідки, в листопаді місяці звернув увагу на концентрацію військ Російської Федерації вздовж кордону і ймовірність засування агресії стосовно нашої держави, орієнтовано в січні, а на останніх зустрічах, які ми мали місце, в тому числі як лідери фракцій, дав пряму відповідь по напрямках ударів Росії, чого не чекало, багато хто чого не чекав. Тобто чіткі посили, які давала ГУР упродовж довшого часу, починаючи з липня місяця минулого року і до 24-23 лютого, до тих останніх нарад, які відбувалися в Офісі Президента. Тому я вважаю, що, крім цього, мене в компетенції там говорити, чим займається ГУР, безумовно, але повірте, що в тиловій частині і інформації достатньо великою він володіє. В тому числі ми, як Верховна Рада України, депутати, виділяючи кошти на Міністерство оборони, окремо прописуємо статтю на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На моїй пам'яті остання цифра – це була 1,5 мільйона, і це не на зарплату військовослужбовців. Плюс 1,5 мільйона гривень. Тому я вважаю, що це, що робить сьогодні Головне управління розвідки, це все-таки велика робота, великий внесок. Інша справа, що самі Росії на болотах інформаційних звичайно, дуже бояться цієї особи, постаті. Їх дратує молодість цього чоловіка. Я вважаю, що, звичайно, що йому приписують, можливо, більше, ніж ми сьогодні можемо зробити. Наскільки більше колись ми самі це оцінимо, чи сам пан Буданов розкаже. Дякую. Знаєте, якщо можна, я би хотів все-таки також дати коментар. Ми не повинні сприймати слова людей штибу статусу Буданова як відповіді учнів в школі, які повинні відповідати дуже чітко на запитання, і це запитання повинно бути правильне. Це відповідь
політика, яку читають всі. Читають в Україні, і в але теж читають і в країні агресора. І так само заяви президента України. Сьогодні стосовно Херсону, те, що ви процитували, я вважаю, що це заява дуже виваженого державного діяча. І ми повинні розуміти, що ці заяви теж читають на Заході, в Україні і читають в країні агресора. Це елемент інформаційної війни, яку Україна крок за кроком вчиться теж проводити і вчиться проводити достатньо якісно. І тому завжди треба, коли ми чуємо такі заяви, завжди треба розуміти, що це заяви, які мають двох, трьох, а деколи і багатоходові наслідки. Але що стосується самого Кирила Буданова, я думаю, що тут ні в кого немає сумніву, що це людина величезної особистої відваги і мужності. Я переконаний, що пройде трішки часу і все одно буде написано, як людина такого статусу і такого звання особисто приймає участь в операціях українських спецслужб. Не тому, що, напевно, йому хочеться загинути, а тому, що йому треба показати приклад для своїх колег. Те, про що ви, Андрію, говорили, коли солдат вірить своєму командиру, коли солдат бачить, що командир іде разом з ним у бій і ризикує так само, як і він, тоді український солдат, по-перше, вірить, а по-друге, він розуміє, що він справді воює в армії. Це почалося не зараз. Ну, певно, небагато людей знають, але про це варто сказати. Коли начальник генерального штабу, генерал армії Муженко під одним із аеропортів сів в танк і показав українським бійцям, що треба йти вперед, стріляти і перемагати. І так само ми сьогодні і обов'язково це почуємо про Кирила Буданова. Тому жодних претензій. Жодних до мужності, самовідданості і статусності цієї людини немає. Але те, що ці заяви, які робляться, це заяви, ну, які треба читати і треба розуміти, що вони мають різні наслідки і різні спрямування, я переконаний, що це очевидно. Ми коли аналізували в нашій редакції в ці інтерв'ю Буданова, звернули увагу, що ну насправді він неймовірно молодий генерал, 36 чи 37 років, і справді віримо в те, що ну, він досяг такого рівня свого звання в такому молодому, як для генерала, однозначно віці, навіть безпрецедентному, завдяки своїм безпрецедентним вмінням та знанням. Це важливо, і саме тому ми в багатьох випадках здобуваємо необхідну інформацію, яка допомагає долати ворога.